Рослинність акваріума. Водорості відіграють велику роль. Вони надають акваріуму природної краси, поповнюючи гаму кольорів. Також забезпечують жителів акваріума киснем, що є дуже важливо. Доступний асортимент прісноводних рослин досить великий і різноманітний. На перших порах вам бажано придбати дешеві і витривалі водорості. Ви повинні забезпечити їх достатнім освітленням. Розташуйте рослинність таким чином, щоб залишилось достатньо вільного місця і щоб вони не заважали освітленню самого акваріума. Перед саджанням водоростей потрібно обрізати кінчики коренів і видалити гнилі і пошкоджені листочки. При посадці рослин засуньте корінь у ґрунт. Ви можете чимось прижати корені, щоб водорості не спливали на поверхню води, але у такому випадку прослідкуйте, щоб не пошкодити самих рослин. Дрібні водорості сажають у передній частині акваріума, середньої величини – у середній частині, великі – у задній відповідно. Але це лише за правилами дизайна. Ви можете придумувати свої комбінації розташування рослин, і не виключено, що у вас вийде красивіше. Коли ви вже посадили рослини, потрібно заповнити акваріум до краю водою. Доливайте воду обережно і повільно, щоб не зіпсувати композицію. У вас безперечно все вийде.